Бачите, ти знаєш, що ти мені... О, я винуватий. Собачки, на цих кадрах ви бачите, як повний двір екіпірованих бійців. І, судя по шевронам, це бійці колишнього Добробата Київ, які війшли в склад МВС. Людей не так багато. Є інформація, що біля глобусу збираються так звані тітушки. Бачите, пара медиків, які були на Майдані, які зараз також готові надати медичну допомогу. Дуже багато поліції, національної гвардії. От вам не знаю, наскільки готові представники поліції, колишні добробатівці, які війшли в склад МВС, застосувати спецзасоби проти народу. Є інформація, що хочуть встановити палатку тут на банці, але будемо спостерігати за розвитком подій. Бачите, що поліції спецназначенців набагато більше, ніж протестуючих людей. Поліції вражає. Є багато людей біля меморіалу. Ще підходять парамедики.